У рамках програми про бюджет громадських ініціатив активісти запропонували ідею відновлення парку по вулиці Валенберга – Набережна. Окрім цього проекту, міській владі в рамках програми було представлено 15 проєктів, проте лише 13 пройшли процедуру і були допущені до технічної обробки у міськвиконкомі. До голосування містян було допущено 12 проєктів, які поділяються на малі та великі, залежно від необхідного на його втілення фінансування. Великі проекти – це до 800 тисяч, малі проекти – до 300 тисяч. Загальний бюджет цієї програми складає 3 мільйони гривень. Але я б не став його дуже в рамки закладати, тому що якщо б ми побачили потім комісія, що якісь проекти дійсно, якийсь ще проект, який може не увійшов у ці рамки, але він є доцільним, і побачили, щоб громада дійсно в ньому була зацікавлена, я думаю, що це було не проблема додати просто цих 3 мільйонів, щоб дофінансувати, і був реалізований і також інший проект. Активісти, які виступають за відновлення парку на вулиці Валенберга, представили на розгляд одразу два проекти. Молоде покоління активно підтримує таку ідею, оскільки кажуть, що місць для відпочинку на свіжому повітрі та занять спортом їм дійсно не вистачає. Так як ми живемо на цій вулиці, якщо в нас буде можливість займатися неподалік від будинку, мати більшу можливість спілкуватися з друзями, тому що ніхто не хоче приходити до нас, адже немає просто в парку що робити. Я би хотіла, щоб наші от такі от підлітки, як я ж, займалися корисним чимось, наприклад, спортом, щоб мали чим себе зайняти. Оскільки цей проект не прив'язаний до району, а більше розрахований на все місто, то має отримати підтримку і з боку місцевої влади. До цього самого проєкту я сам за нього віддав тільки що голос. Я думаю, що цей проєкт є важливий, в першу чергу, тому що він є глобальним для міста. Деякі з проєктів були локальні, тобто по місцю проживання громади, тобто це по різним районам. А і саме цей проєкт, це знаходиться парк в центральній частині міста на набережні. Цей парк всі добре знають, його часто відвідують. Тому я думаю, що за рахунок того, що цей проєкт є таким глобальним і для міста в цілому, він є більш такий важливішим, ніж інші. За кілька днів містяни активізувалися і віддають голоси саме за цей проект. Проголосувати за відновлення парку на вулиці Валенберга Набережна можна у ЦНАПі. Потрібно мати паспорт, що засвідчує вашу особу, і кілька хвилин, щоб підтримати цей або інший представлений проект. Час ще є, адже голосування відбувається до 15 листопада включно.